Із самого ранку, не покладаючи рук, тут працюють від мала до велика. За день мають очистити від старих меблів та непотребу з десяток кімнат. Найбільше мороки з дріб'язком, який дістався у спадок від станції зв'язку. Дуже багато мілких різних ізділів. От ми зараз наводимо дуже організовано, дружно порядок, і потім це все треба буде вивезти. За два десятки волонтерів та небайдужих дніпрян об'єдналися у цих стінах, щоб розчистити приміщення, а згодом розпочати ремонт і відкрити дитячий центр комплексної допомоги. Комплексна допомога дітям-сиротам і прийомним батькам. Є програма наставництва. Програма наставництва предполагає перед собою, що якийсь конкретний чоловік з яким-то конкретним дитином, який знаходиться в учрежденні, проводить один раз в неділю час. Він таким образом допомагає йому соціалізуватися. Мотлуху тут вистачить на кожні руки. У всіх помічників свої обов'язки. Ось ці дівчата не просто викидають сміття, а ще й сортують його, аби прибирання було екологічно доцільним. Пластик віддельно, бытовий мусор віддельно. Ось тут десь у нас були мікросхеми, але їх віддельно вже унесли. Віддельно телефонні трубки теж унесли. І ось все, що залишається, вже зовсім мусор мелкий, ми просто в пакети згружаємо. У чоловіків фронт роботи важче. На їхніх раменах важкі предмети та меблі, як-от шафи, які віддадуть малозабезпеченим родинам. То, що не можуть зробити жінки, вся тяжова робота – винести тяжовий мусор. Для цього ми тут. Кожен чоловік може допомогти дітям в силу своїх можливостей. Тобто, допустимо, у мене є свободне час, я прийшов, допомог. Масштабне прибирання, каже Альона, лише квиточки на шляху до великої мети. Коли взялися розчищати приміщення, виявилося, що самі стіни потребують ще й ґрунтовного лікування. К сожалению, это грибок, который ранил наше помещение. И дело в том, что здесь непонятно. Мы начнем его устранять, и это может растянуться на пол стены. И это очень дорогостоящая работа. Тож волонтери сподіваються, акція запустить сарафанне радіо, а там і ще більше небайдужих знайдеться. В ідеалі знайти тих добродіїв, які наважаться на відповідальне спонсорство задля благої справи. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».